Щеплювалася. Продавчиня Світлана сама поки не вакцинувалася, але до відкриття центру на речовому ринку ставиться позитивно. Якщо вирішить вакцинуватися, то вже знає, яку вакцину колотиме. Коронавак би. Ну, чула про неї, що вона така ефективна і проста собі. І побочних явлень після неї нема. Працівник ринку Сергій Назарук прийшов сьогодні до центру вакцинації, аби отримати першу дозу вакцини. Не хворів по першій хвилі, а зараз вирішив, бо той штамп іде дельта, то вирішив коронавак, да? Коронаваку. Кажуть, що ніби він легший, там більше очищений. Тому що за кордон я не їжджу, то можна і цього. Сьогодні щеплення здійснює виїзна бригада районного центру ПМСД, розповідає сімейна медсестра Михайлівської амбулаторії Росошанської громади Раїса Крамер. Додає, на сьогодні розраховано 80 доз вакцини. У нас є 10 доз коронавака, 60 доз Файзера і 10 доз Астразенека. Перед вакцинацією людина повинна підписати інформативну згоду, каже Раїса Крамер. Людина приходить, беремо його паспортні дані чітко, лікар міряє температуру, міряє сатурацію, ну, по бажанню хворого можна і тиск поміряти, робимо щеплення, ну, дізнаємося хворого, яку він хоч бажає вакциною, кажемо, що у нас, чи це в нас є, робимо йому щеплення і 30 хвилин нас на підоглядом. Приміщення для центру вакцинації знайшли швидко, говорить заступник директора ринку ВВК «Поділля-2» Сергій Регент. Приміщення це раніше знімав банк, і в цьому приміщенні зараз у нас на території ринку відкрився цей пункт вакцинації. Сергій Регент додає, 4 рази на день на ринку оголошують про роботу центру вакцинації. У нас є гучномовець і загальне таке оповіщення. І ну, це тільки це, що в нашому ринку. Це не по всіх ринках, це тільки по нашому ринку. Ну і кожну годину робиться об'ява, вакцинація. Повідомляємо, що на території товариства «Речовий ринок» ВВК «Поділля-2» розпочав свою роботу пункт вакцинації. Режим роботи з 9 до 13 години. Ініціювали відкриття центру вакцинації на Хмельницькому речовому ринку самі працівники, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Від самих працівників базару прозвучало, що було б добре, якби вакцинація проводилась безпосередньо на базарі. Обговорили це і з обласним департаментом, з районним центром ПМСД, з директором базару, знайшли приміщення, яке більш-менш підходить для вакцинації і по площі, і по доступності. Запустилися. Поки що активність громадян не дуже висока, але ми сподіваємося, що, можливо, на вихідні все-таки попит на цю послугу буде більший. Вакцинуватися у центрі вакцинації можуть усі бажаючі, зазначає Борис Ткач. Відвідувачі ринку, ті, хто працюють на ринку, гуртові продавці, покупці, які приїжджають на ринок, ті, хто просто проходять повз, тобто можуть всі. За словами Бориса Ткача, центр вакцинації на Хмельницькому речовому ринку працюватиме щоденно, крім понеділка і четверга, з 9 години до 13. Сьогодні, 1 жовтня, у ньому провакцинували 8 людей. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.